готовы. Так, наше питання. Які якості притаманні справжньому патріоту? Справжньому патріоту притаманні, я думаю, якості такі, як жертовність і побратимство. Бо навіть в нашому гімні українському є такі слова: душу і тіло ми положимо, бо ну, це вже підрозуміває, що це жертовність. Да? І побратимство, ну, опять же, в гімні є такі теж слова. Рекламна пауза. Музикальна. Дима, я занят, пожалуйста. Я тебе написал в Вайбере, я в Берлинвоте. Я уже два телефона, мне звонят. Короче, надо. Перезапишем. Ты не представляешь, сколько мне. Да, это ужасно. Тут Оксана звонит. Иногда хочется телефон просто куда-нибудь забросить. Светлана Миколаевна сказала, что он за вас ответственный. Говорю, а я об этом знаю? Когда снимать, снимешь.